Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Із різдвяною зіркою, костюмах ангелочків, звіздарів, царів і вельмож того часу та в українському традиційному вбранні діти із Карітас Полтава прийшли привітати працівників телеканалу «Центральний» із Різдвом. Телевізійникам діти подарували театралізоване дійство. Колядники споконвіку вважалися вісниками добра, щастя та миру. Цих чеснот у новому році вони зичили й нашому телеканалу. Організатори вертепу кажуть, готувалися до свята довго і ретельно. Місяць-півтора костюми шили, тренувалися, в кого що де не виходило. Різні ситуації були у нас, але в нас все вдалося. Було спочатку страшно, а тепер ні. Ми даємо радість людям. Мені дуже сподобалось виступати, співати. Там багато було всяких веселощей. На телеканалі дітям були дуже раді, пригощали фруктами і солодощами. А на сам кінець дійства зробили загальне фото на згадку. Дуже приємно було, що сьогодні до нас на телеканал завітали дітлахи і привітали нас з цим святом. Вони трошечки хвилювалися, але потім розколядувалися і отримали гостинці. Юні колядники кажуть, на центральному їм сподобалося. Стверджують, при нагоді хочуть потрапити сюди ще. Мені дуже сподобалося на телеканалі, я хочу ще сюди приходити. Нам дуже сподобався канал «Центральний», дякую за подарунки. Не приховували своїх емоцій і дорослі учасники різдвяного вертепу. Дуже теплий прийом, ми навіть не очікували. Ми перший раз приймаємо участь в такому вертепі і дуже нам сподобалося. Діти дуже задоволені, вони дуже давно вже ходять і вони не заморюються, мабуть, від цих емоцій, вони їх підзаряджають. Нас дуже тепло прийняли, діти дуже раді, вони дуже хвилювалися, але коли побачили вас, я дивлюсь трішки, вони заспокоїлися. Ваші посмішки, ваше тепло відчули. Благодійний фонд «Карітас Полтава» спеціалізується на дітях з проблемних сімей, також сімей учасників бойових дій, також діти з інвалідністю, різні дітки є. Побувавши на телеканалі «Центральний», юні колядники із «Карітас Полтава» вирушили до головної ялинки на центральній площі міста вітати із святами усіх полтавців. Дітлахи обіцяють різдвяну феєрію продовжити і наступного дня. Анатолій Васевич, Максим Гуміров, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».